Всім привіт! Давайте разом з вами сьогодні зв'яжемо ось таке чудове серце. Це може бути ялинкова прикраса, здебільшого так і є, або просто красивий декор. Серце не маленьке, воно десь сантиметрів 10-12, але хочу сказати, що це найпопулярніше серце, яке в мене є в моїх виробах. У мене їх насправді багато, але зараз навіть показати нема чого, тому що всі розпродані. Ви можете зайти до мене на Фейсбук і подивитися варіанти, які там в мене ще були. Буду намагатись зв'язати ще декілька варіантів, а сьогодні давайте зв'яжемо ось таке. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна тоненька ниточка, зараз ось так, щоб його було видно. Тоненька ниточка, бавовняна, ви можете навіть зробити якесь кольорове. І гачок, в мене два гачка. Мені дівчата писали, що ви всі вироби в'яжете одним гачком. Дивіться, в мене є ось другий номер і 1,5. От, 1,5 сьогодні ось таким будемо в'язати, щоб воно було, знаєте, таке щільне, а не дуже рихлі петельки. В'яжеться насправді досить легко, тому думаю, що і ви теж зможете його зробити. Починаємо в'язати з ланцюжка, набираємо 35 повітряних петель. Ось так вільно, щоб петельки в нас були не надто затягнуті, бо потім нам туди треба буде в'язати стовпчики. І так набираємо 35 повітряних петель. Ось такий ланцюжок у нас. Дивіться, щоб петельки були рівні, щоб все було красиво. Тепер нам треба знайти 8-му петельку. Відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось в 8-му петельку нам треба зробити стовпчик з одним накидом. Ось наша перша клітинка. Так, ось так, щоб було видно. 2 повітряні петлі. 2 петельки ось тут пропускаємо і в третю робимо стовпчик з накидом. Дивіться, як я роблю. Під нижню петельку, зараз це може не дуже зручно, щоб показати вам. Ось так, під нижню петельку ми робимо стовпчик з накидом, щоб вона була теж рівна. Бо якщо ми будемо робити, зараз покажу 2 повітряні, якщо ми будемо робити ось так за верхню, то бачите, буде ось така дирочка. Це не дуже красиво. Тут може бути перший рядочок не зовсім зручно, але це тільки перший рядочок. Зараз ось так. Ще одна клітинка в нас. В'яжіть так до кінця. У нас має утворитись 10 клітинок. Ось вже 9 клітинок, і зараз останню зв'яжемо разом. 2 повітряні набрали, 2 петлі знизу пропускаємо і в останню в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось у нас 10 клітинок. В'яжемо наступний рядок. 5 повітряних петель, 3, 4, 5. Розвертаємось. І тепер будемо в'язати в кожен стовпчик з накидом, щоб в нас утворювались знов клітиночки. 2 повітряні петлі. І ось так стовпчик в стовпчик в'яжемо стовпчики. Тут, звичайно, у нас знову буде 10. І загалом таких рядочків треба зв'язати 6. Тобто, щоб в висоту у нас було 6 клітинок.
В'яжіть, будь ласка, самостійно. Не забувайте, ось тут ми в третю петельку будемо робити стовпчик з накидом. Потім, коли наступний рядок, 5 повітряних петель, як ось тут ми робили, і далі в'яжемо наступний ряд. Ось дивіться, як має виглядати 6 клітинок, ось вверх, і 10 у нас тут залишається знизу. Продовжуємо в'язати. Коли ви дов'язали вже ось ці рядочки, так, зараз ниточка в мене тут заплуталась. Продовжуємо в'язати далі. Набираємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нічого нікуди поки що не повертаємо. Ось цей другий стовпчик робимо з'єднувальний стовпчик. Можна під 2 петельки, можна просто ось так всерединку. Тут вже дивіться, кому як зручно. Так, а мені щось взагалі не зручно, але зараз ось так. З'єднувальний стовпчик зробили. Тепер з'єднувальними стовпчиками нам треба перейти під наступний стовпчик. Так, давайте ось так трошечки розтягнемо, щоб вам і мені було видно. Під кожну петельку нам треба зробити, щоб дійти ось сюди до стовпчика. 1, не сюди, другу петельку треба зробити. І в стовпчик робимо третю петельку. Просто з'єднувальними стовпчиками переходимо. Ось так. Тепер трошечки ниточку ось так витягнути, розвертаємо. Нам треба зробити 15 стовпчиків з накидом ось сюди під арочку, яку ми щойно зв'язали. 1, 2, 3. 15 робити не буду. Зробіть, будь ласка, 15 стовпчиків самостійно. 15 стовпчиків є. Далі продовжуємо в'язати клітинки. Тобто нам цей стовпчик теж треба зробити стовпчик, бо це стіночка нашої першої клітинки. Стовпчик зробили. Далі 2 повітряні, якийсь вузлик в мене тут попався. 2 повітряні. І продовжуємо в'язати клітинки до кінця рядочку. 10 клітинок. 9 клітинок я зв'язала. І ось тут остання 2 повітряні. Шукаємо третю петельку і робимо стовпчик сюди ж, щоб була 10-та клітинка. 5 повітряних петель. 3, 4, 5. Розвертаємо наше в'язання. І далі в зворотньому напрямку робимо теж 10 клітинок. 2 повітряні. І стовпчик, попередній стовпчик. Зробіть ще 10 клітинок. Ось сюди дійдете і тут зустрінемось. Я дійшла вже до початку нашої арочки. 10 клітиночок у нас знов є. Далі знов в'яжемо 15 стовпчиків, тобто в кожний стовпчик в'яжемо по стовпчику. І так в'яжемо 15. Перший у нас є, другий. І так зробимо 15 і зустрінемось. Я рекомендую завжди, коли ви в'яжете, ось ці стовпчики рахувати. Тому що останній, дивіться, в нас він трошечки ніби так схований, і його можна просто пропустити. Тобто треба сюди зв'язати теж 15-й стовпчик, просто щоб ви розуміли і нічого не пропустили.
Дивіться, що ми робимо далі. Ось наша перша клітинка. Ось перед цією арочкою. Сюди в стовпчик нам треба зв'язати з'єднувальний стовпчик. Ось так. Наші стовпчики, ось ці з арочки, вони ніби лягають. Тепер нам до ось цього стовпчику треба перейти знов з'єднувальними петельками. Не дуже тут трошечки зручно, але зараз ми це зробимо. Ось так під петельку. Щось воно в мене зістрибує. Зараз. Тут треба, знаєте, терпіння. Заплуталась. Ось так. Переходимо. Ще один. Робимо з'єднувальний. Не затягуйте, щоб не підтягнути, знаєте, до себе цей стовпчик. Так, досить вільно. І третій. Зробили. Робимо повітряну петельку. Розвертаємось. Тепер будемо в'язати, ось, дивіться, не переплутайте. Тут в нас є вже стовпчик, ось продовження нашої клітинки. В наступний, ось в цей, ми в'яжемо стовпчики з одним накидом, між ними повітряна петля. В кожен стовпчик. Тобто просто коли в'яжете, прораховуйте, щоб нічого не пропустити. Так, в'яжемо 15 стовпчиків з одним накидом і між ними одна повітряна петелька. 15 стовпчиків є. І далі починаємо знову в'язати клітинки. Зробили перший стовпчик, ось стіночка клітинки. Далі 2 повітряні петлі і продовжуємо в'язати наші клітинки. 10 клітинок. Ось дивіться, як в нас вже виглядає наше майбутнє сердечко. Останню 10-ту клітинку зробили і знов набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємось і в зворотньому напрямку знову в'яжемо 10 клітинок. 10 клітинок зв'яжіть і далі продовжимо разом. Ось наші 10 клітинок. Далі продовжуємо так само 2 повітряні петлі і стовпчик над кожним стовпчиком. Теж робимо 15. В кожен стовпчик. Тобто ніби продовжуємо ось ці наші клітинки, тільки в'язати тепер над арочкою. Дов'язали до кінця, і тут, дивіться, нам треба зробити знов з'єднання. Але мені не подобається, коли ось так тут просто буде затягнуто. І так, як ми скрізь робили, щоб останній стовпчик лягав ось сюди на клітинку. Тому я роблю тут теж 2 повітряні петлі, і тільки тоді роблю з'єднання в третій стовпчик. Так, ось так косичку трошки розвернути до себе. Зараз. І ось так робимо з'єднання. Просто з'єднувальну петельку. Ні, некрасиво в мене вийшло. Зараз перероблю. Ось так, дивіться, щоб теж утворилась клітинка. І тут ми робимо просто петельку, ніби закріплюємо, і ниточку можна обрізати. Так, обрізали. Потім ці хвостики, звичайно, ми це все поховаємо. І ось наше майже сердечко в нас готове. Ось такий прямокутничок. Зараз будемо в'язати ще одну арочку. Починаємо. Так, робимо першу петельку. Я такий хвостик лишаю трошки більше, щоб потім було зручно його ховати. Зробили петельку. Тепер дивіться, ось
наша деталь, яку ми зв'язали. Ось ось цей хвостик. Повертаємо його ось так на праву руку, щоб він ось тут був. Тепер будемо в'язати ось з цієї сторони. Ось тут почнемо. Тобто зробимо з'єднання. В 5-й стовпчик. 1, 2, 3, 4. Ось наш 5-й стовпчик. Так, 1, 2, 3, 4. Ось сюди, в 5-й. Просто робимо з'єднування, щоб ниточку приєднати. Ось так, приєднали. Набираємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Розвертаємось. І 2 клітинки ось так оминаємо, і в стовпчик ось сюди теж робимо з'єднання. Так, давайте я покажу ось так, щоб вам було видно і зрозуміло. Тепер нам треба перейти з'єднувальними стовпчиками під наступний стовпчик з накидом. Робимо з'єднання один раз, потім другу петельку. Мені на камеру, звичайно, незручно, але зараз буду намагатися, бо хочу, щоб і ви зрозуміли. І сюди ось в стовпчик, не сюди, а ось під 2 петельки робимо ще один стовпчик. Ось так. Тобто не стовпчик, а з'єднувані петельки. Знову розвертаємось. І як в попередній арку, коли ми ось цю робили, робимо 15 стовпчиків ось сюди під ланцюжок з 9 повітряних петель. 1, 2, зараз покажу, як я ниточку ховаю. 3, 4, 5, 6. І я чомусь на 6-му стовпчику ось так ниточку загортаю сюди і в'яжу далі. Тобто просто її вв'язую під стовпчики, а потім вже можна буде обрізати. Так, це був 7-й. Так, у мене ниточка загубилась. Ось. І так продовжуємо в'язати 15 стовпчиків. Я зробила 14 і хотіла показати, як я ось цей вузлик з'єднання трошечки ховаю. Останній стовпчик, я намагаюся його ось так ніби прикрити. Вузлик, але насправді його і так не буде видно, коли ми накрохмалимо сердечко. Зробили 15 стовпчиків. Тепер знов робимо на ось цю останню клітиночку, ніби лягаємо нашими стовпчиками. Тобто робимо з'єднання в наступний стовпчик з накидом. І знов переходимо з'єднувальними стовпчиками ось сюди під наступний стовпчик. Тут нам треба зробити 3 петельки з'єднувані. Тут теж намагаюсь під нижню робити, але на камеру це не зовсім зручно. І ось сюди 3-й. Зробили. Знову розвертаємось і знов робимо 15 стовпчиків, тобто в кожний стовпчик арки робимо стовпчики з одним накидом. Дов'яжіть, будь ласка, 15. Ось є в нас 15 стовпчиків. Дивіться, вже видно так, що у нас скоро буде сердечко. Ще буквально 2 рядочки. Знову робимо ось сюди в стовпчик з'єднувальний стовпчик.
з'єднались, і переходимо під наступний з'єднувальними петельками. Може, вам не дуже добре видно, але мені, чесно кажучи, теж не дуже добре видно, тому я думаю, що коли ви будете в'язати самостійно, це буде набагато зручніше. Ось так. Перейшли з'єднувальними, робимо повітряну петлю, розвертаємось і знов робимо 15 наших стовпчиків над кожним стовпчиком, тільки тепер між ними одна повітряна петля. Ось так. Продовжуйте, зробіть 15 і далі вже будемо робити разом. Дов'язали рядочок. Знову робимо стовпчик ось сюди, з'єднувальний стовпчик, в наступний стовпчик з накидом. І з'єднувальними переходимо ось сюди в третю петельку. Тут не зовсім зручно мені буде на камеру, тому зараз я зроблю самостійно і ви зробіть, будь ласка. Ось я перейшла з'єднувальними. Далі робимо, це вже останній рядочок будемо в'язати, 2 повітряні петлі, розвертаємось і в'яжемо в кожен стовпчик знову стовпчик з одним накидом. 2 повітряні. І так продовжуємо, поки в нас не буде 15 стовпчиків. Дов'язали рядочок до кінця. І ми будемо робити зараз останнє з'єднування. Тут теж зробимо 2 повітряні. І дивіться, куди ми робимо з'єднання. Ось в цей стовпчик. У нас тут посередині ніби ось такий ромбик. І в наступний стовпчик ми робимо з'єднання. Давайте я вам покажу ось так, щоб було зрозуміло. Ось, одна половинка в нас вже готова. Ниточку теж обрізаємо. Тут зараз ми все поховаємо. Ось, дивіться, яка красива, ажурна краса. В мене подруга в'язала такі серветки. Просто під чашку, тільки з більш товстої нитки, звичайно, щоб її не треба було крохмалити, а просто пройтись паром. І ось така чудова серветка. Можна зробити ще обв'язочку, але ж ми робимо сердечко. Тому нам потрібно, звичайно, 2 половинки. Зараз будемо їх з'єднувати, робити обв'язку, і буде в нас чудова прикраса. Так, ниточки я поховала, потім ось ці всі вузлики будемо вв'язувати. Дивіться, яка в мене їх кількість. Я завжди так нав'язую, а потім просто з'єдную. І так, нам потрібно знайти зворотню сторону. Ось, дивіться, це зворотня сторона. Ось так кладемо. Це в нас лицьова. Зворотня, ось вона. Ну, тут видно, вона ось така ніби ребриста трошки. Ми їх з'єднуємо. Ось так. З'єднали. І тепер будемо робити з'єднувальні стовпчики. Я зараз покажу трохи спрощений варіант, як зробити собі простіше, або для дівчаток, які бояться, що пропустять десь клітиночку. Зробили петельку. Тепер дивіться. Ось наш ромбик посередині. В наступну ось сюди арочку просто треба приєднати нитку. Можна зразу ось цю ховати, цей хвостик, можна потім сховати. Ось так зробили. Тепер для того, якщо ви боїтесь, що ви щось загубите, пройдіться перший ряд ось такими просто з'єднувальними ланцюжками. Тобто в кожну арочку можна зробити 1 або 2 стовпчики без накиду.
І у вас буде просто ось таке з'єднання, щоб потім це буде основа для того, щоб робити обв'язку. І ось так в кожну арочку. Але я так не роблю, тому що це для мене подвійна робота, і я не хочу так робити. Тут насправді складно щось пропустити якусь клітинку, тому що тут йде клітинка в клітинку, якщо все правильно зв'язано. Тому я зразу приступаю до обв'язки. Тут, звичайно, в першу клітинку я роблю просто з'єднувальний або стовпчик з накидом, просто щоб воно нікуди в мене не рухалось. І далі роблю стовпчики з накидом через одну клітинку. По 3, по 4, це в залежності від того, яка у вас ниточка, і будете дивитись, скільки вам потрібно зробити стовпчиків. Стовпчик зробила, ось 3 стовпчики я зробила. Сюди ж під цю клітинку я роблю стовпчик без накиду. В наступну роблю 2 стовпчики без накиду. І переходжу до наступної клітинки, і тут теж роблю 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. І стовпчик без накиду сюди ж. Зробили. Просто ось так слідкуйте, щоб клітинка над клітинкою була. Далі переходжу до наступної, роблю сюди 2 стовпчики без накиду. І зараз ще один зроблю, щоб вам було видно, що в нас виходить. Далі будете робити самостійно, це зовсім не складно. І тут ви можете абсолютно зробити таку обв'язку, яка вам подобається. Може, ви щось інше придумаєте. Ось такі в нас будуть ажурні арочки. Ось в цьому сердечку, що вже зв'язане, я робила теж через одну, але я робила стовпчик в стовпчик, ось сюди, я робила стовпчик без накиду. І далі переходила під наступну арку. Ось такі ажурні арочки. Я думаю, що ви самостійно зможете зв'язати, якщо раптом виникнуть якісь труднощі, то просто можете мені написати. Але я думаю, що це досить легко і показувати, займати ваш час просто немає сенсу. Тому в'яжіть самостійно, в'яжіть з задоволенням, фантазуйте, робіть щось своє, діліться своїми виробами, заходьте до мене на Фейсбук, в мене є ссылка в шапці. Подивіться, будь ласка, там ми з дівчатками ділимось тим, що ми робимо, своїми виробами, фото. Це дуже цікаво. Нехай все у вас вдається. Напишіть мені, будь ласка, коментар, чи будете робити таке серце, кому плануєте його подарувати. І всім гарних рівних петельок і в'яжіть з задоволенням.